Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті. Спеціальний ефір на радіо НВ триває. Звуть мене Юля Петрова. Як я й обіцяла, говорити будемо про новообраного президента США, його кадрову політику, а також про те, як Європа може допомогти офіційному Києву без Сполучених Штатів. Зараз на прямий зв'язок зі студією виходить директор Інституту світової політики Євген Магда. Пане Євгене, добрий день, слава Україні. Героям слава, пані Юлія. Добрий день. Трохи менше тижня говорили із вами в нашому ефірі про перемогу Трампа у президентських виборах в Сполучених Штатах, а також про те, якою може бути його політика щодо України. Ось кілька нових заяв прозвучали від Трампа. Ну і з найсвіжішого він знову запевнив, що його адміністрація приділить особливу увагу в регулюванні війни Росії проти України. CNN це передає. Ми будемо наполегливо працювати з Росією та Україною. Ця війна повинна закінчитися. Росія та Україна мають припинити бойові дії. Кінець цитати. А маємо вже розуміння, скажіть, будь ласка, за рахунок кого і чого Трамп реалізовуватиме цю ідею миру? Причому миру не тільки в Україні. Ми ж пам'ятаємо, одразу після виборів він говорив, хоче встановити мир скрізь, по всьому світу. Я думаю, що для нас проблема, що Росія і Україна йдуть через кому. Угу. Бо в світовій політиці існує практика того, щоб вирішувати проблеми за рахунок слабшого. Україна об'єктивно слабша. І якщо ми будемо толерувати подібні речі, якщо ми не будемо їх змінювати, то нам буде важко. Відповідно, нам треба якомога швидше, бажано до інаугурації Трампа, продемонструвати Сполученим Штатам і, зокрема, Республіканській партії, що ми складаємо собою цінність, являємо собою цінність для Сполучених Штатів і для команди Трампа в тому числі. Як місце, де поважають демократичні цінності, як держава, де борються з корупцією, як держава, яка захищає демократичні цінності у боротьбі з авторитарним монстром. Це лежить на поверхні, але це не робиться на сьогоднішній момент. І це треба робити і не гаяти час. Демократичні цінності, боротьба із корупцією, скажіть, а такі аргументи спрацюють для Трампа? Але вже кажуть, що передусім він бізнесмен, і передусім дбає про гроші і бізнес, і інтереси. Інтереси Сполучених Штатів при цьому. Скажіть, а як в цьому контексті звучить заява Анджея Дуди, президента Польщі, який переконаний, що новообраний президент США не дозволить Росії знищити Україну, адже він поважатиме передусім гроші американських платників податків. Можливо, цей аргумент спрацює? Ну, давайте так. Якби для Трампа грали насамперед роль гроші, він би не балотувався в другий президент. Навіть не в друге, а в третє. Тобто він же програв вибори 2020 року, і цікаво, що він так і не взяв реванш у Джо Байдена, правда? Він виграв у Камали Гарріс, але не взяв реванш у Джо Байдена. Це, так би мовити, теж вагомий момент. Я думаю, що потрібно шукати можливість говорити з Сполученими Штатами мовою їхніх інтересів. Для цього треба насамперед сформулювати наші національні інтереси. Наші національні інтереси полягають в тому, щоб не допустити, зокрема, припинення чи призупинення російсько-української війни на умовах Кремля. Я думаю, що це очевидно. Так само, як і умови Кремля, зберегти контроль над доброю чвертю української території, яку на сьогоднішній момент контролює Росія. І якщо ми маємо над цим працювати зараз, то потрібно не просто чекати зустрічі Володимира Зеленського з Дональдом Трампом, яка невідомо коли відбудеться, невідомо в якому форматі, невідомо скільки триватиме. А треба вже зараз налагоджувати різні моменти для того, щоб можливості для і шукати можливості для того, щоб бути в цьому контексті. Добре, давайте тоді поговоримо про нову команду Трампа. Дійсно, нинішнього тижня були проанонсовані перші кадрові рішення. Що розуміємо із них? От яка у них логіка? Чого від Трампа і його команди
можна чекати надалі, передусім України, тому що The Atlantic, наприклад, пише, що найсуперечливіші кандидати на ключові посади в адміністрації нового президента США Трампа мають один вирішальний фактор. Називають і Піта Генсета, він претендує на посаду нового глави Пентагону, і Тулсі Габбард на посаду директорки національної розвідки, і Мета Гетса на посаду генпрокурора США. А що об'єднує всіх цих людей в логіці Трампа? І що нам про це розуміти? Їх об'єднує особиста відданість Трампу. Можливо, їх об'єднує те, що вони не є такими проукраїнськими, як нам би хотілося. Але це суворий урок. В тому сенсі, що якщо ми не просуваємо свій порядок денний, якщо ми не говоримо про те, якою має бути українсько-американська стратегічна взаємодія, то різні люди, які перебувають в американському політикумі, вони будуть мати свої власні погляди, вони будуть формулювати свої власні ідеї, вони будуть мати свою точку зору. Ви розумієте, що ми не просто боремось за формулювання того, що якою має бути візія України в Сполучених Штатах, але ми маємо конкурувати з російською візією. І для цього треба не просто робити російськомовний телеканал Freedom і не просто робити марафон «Єдині новини», а просувати англомовний контент Сполучених Штатів. І робити це, очевидно, треба було трошки раніше до обрання Дональда Трампа президентом. 100%, але маємо те, що маємо, як то кажуть. А що пропонує сам Трамп? Ну, дивіться, наприклад, якщо Російська Федерація також могла б зацікавити його грошима, Трамп каже, а я от прийду до влади після 20 січня обвалю ціни на нафту, наприклад, так? І це великий крок проти Росії, проти російської економіки. Це на рівні грошей, на рівні великих перемог, які також, напевно, таки цікавлять Трампа. Перемогти Путіна і вдасться йому це зробити за допомогою України. Хіба це не аргумент в очах майбутнього президента США? Я думаю, що тут є в принципі логіка глобального протистояння з одного боку, яка має бути нам на користь. Але є інша проблема. Для Сполучених Штатів в нинішньому їхньому форматі головним конкурентом є не Росія. Головним конкурентом є Китай. Угу. Це не секрет. Про це говорив і Джо Байден. Про це буде говорити, я думаю, і Дональд Трамп, правда? І Росія для них сприймається як менше зло. І вони, відповідно, будують свою політику від того, що Росія від них для них є меншим злом. А Україна у багатьох представників західного істеблішменту, вона живе на задньому дворі Росії, Російської Федерації. Тобто Російської імперії, яка прикидається Російською Федерацією. І тому вони вважають, що вони можуть поступитися. І нам необхідно говорити про те, що починаючи з лютого 22-го року, ми реально працюємо в контексті того, що у нас є суб'єкт. Ми демонструємо свою суб'єктність. Ми демонструємо суб'єктність у протистоянні з найбільшою ядерною державою світу. І це має бути відповідним чином упаковано і донесено до наших американських партнерів. Донесено по якомога більшому каналу, кількості каналів комунікації. Якщо ми будемо робити виключно персоналізовану дипломатію на основі дій президента чи міністра закордонних справ, то, повторюсь, в черзі до Трампа чи я не знаю, до Рубіо, коли він стане державним секретарем, можна стояти місяцями. Україні потрібні швидші рішення. Тому потрібно створювати низку, розумієте, ну, умовно кажучи, хайвей українсько-американських відносин, він має складатися з тисячі чи тисяч
стежок різноманітних, контактів різноманітних між представниками Сполучених Штатів і України. І дивіться, ну от зараз ж ніхто вже чомусь не говорить про Джей Ді Венса, попри всі його скептичні до України заяви, а беруть тих, хто ще буде проходити швидше за все через Сенат, або вже призначений на посаду і просто готується там починати працювати. Допомагає нам, я так розумію, зараз своїми словами і своїми заявами Марк Рюте, генсек НАТО. В посланні Дональду Трампу заявив він, що війна Росії проти України представляє загрозу безпеці Сполучених Штатів. Ну, напевно, таки нагадав, а не просто заявив. Так, Росія стає все ближчою до своїх союзників Ірану, Північної Кореї, Китаю. Вона загрожує не лише Європі, але й Індо-Тихоокеанському регіону та Північній Америці, так сказав Рюте. Зазначив, обмін ракетними технологіями між Російською Федерацією та КНДР може становити пряму загрозу для США. Ми повинні об'єднатися. Роблячи це, ми повинні дотримуватися міцності нашого трансатлантичного альянсу, сказав Рюте. Скажіть, а чи готовий зараз Трамп дослухатися до Рюте? Ми пам'ятаємо його скептичну позицію щодо деяких країн-членів Північно-Атлантичного альянсу. Ми пам'ятаємо його слова про альянс взагалі. От що буде далі із Сполученими Штатами і НАТО? І чи готовий Транс, повторю своє запитання, до прямої співпраці з Рюте? Я не бачу причин, чому якраз Дональд Трамп не повинен бути готовий до співпраці з Рюте. З тієї простої причини, що Рюте якраз належить до тієї категорії політиків, яких складно назвати, ну, знаєте, базікалами. Тому Трампу буде з ним достатньо легко. Плюс тези, які говорив Трамп свого часу, коли він вимагав від країн НАТО збільшити до 2% ВВП витрати на оборону, вони, ну, для двох третин країн НАТО знайшли відображення. І я думаю, що ми повинні дочекатися в цьому питанні хоча б інавгурації Трампа і першої його офіційної зустрічі з лідерами країн НАТО. Я думаю, що вона відбудеться взимку 25-го року, не пізніше. Ну, тим часом давайте перемістимося до Європи, тому що лідери Європейського Союзу зараз намагаються вмовити Байдена надати Україні більше зброї і підтримки до приходу Трампа до влади до 20 січня. Пише про це Bloomberg, зазначає агенція. В Європі є занепокоєння, що майбутня мирна угода, яку може запропонувати Трамп, буде невигідною для України і закріпить за Росією території, окуповані нею після вторгнення. У повномасштабного вторгнення у 22-му році. Скажіть, а що Європа зараз може запропонувати? Чи готова підтримати Україну без Сполучених Штатів? До речі, поки з вами спілкуюся, побачила інформацію, ой, як цікаво, Джо Байден, чинний президент Сполучених Штатів, зараз розпочинає свій візит до Латинської Америки. Там саміт Асійсько-Тихоокеанського економічного співробітництва відбувається в Перу, якщо бути точним. І там він якраз зустрінеться із президентом Китаю Сі Цзіньпіном. Про що вони встигнуть поговорити, які рішення ухвалити, також зараз може бути вкрай важливим для України. Давайте про Європу спочатку. Питання в тому, що Європейський Союз – це 27 держав на сьогоднішній момент, які дуже складно ухвалюють спільні рішення. Правда? А Сполучені Штати – це президентська республіка, де тепер існує республіканський компостер для ухвалення рішень. Ну, не тепер, а з 20 січня. І, відповідно, ми будемо дивитися на ці речі, і нам треба шукати зрозумілі для нас підходи, як це має працювати. Знаєте, на жаль, Сполучені Штати і провідні країни Європейського Союзу, вони виявились налякані Путіним, його загрозою ядерної ескалації наприкінці вересня. І мені здається, що вони цього страху не позбавились досі. Тому я думаю, що нам треба не чарівна паличка. Нам треба відповідати принципам. Принципам, на яких базується політична діяльність Заходу.
Тільки в такий спосіб можна добиватися успіху. Коли ми, як Мауглі в книжці Кіплінга, говоримо, ми з тобою однієї крові, ти і я. Тільки це маємо говорити політично. Якщо ми не говоримо це політично, то виникає питання, де ж у нас яка політична реальність. І тому ми маємо усвідомлювати, що без дій в форматі західного політичного дискурсу, без зростання відповідальності, без відмови від імітації корисної діяльності на користь практичних дій, Україні буде дуже сутро. Що стосується зустрічі Джо Байдена з Сі Цзіньпіном в Перу, я маю великі сумніви, бо з приводу того, що вони можуть дійти до якогось спільного знаменника. У китайців, зрештою, є власний мирний план, який відповідає їхнім інтересам. Вони хочуть серед іншого зняття санкцій. Як Байден може в нинішній ситуації вплинути на зняття санкцій? Мені було, знаєте, трохи дивно читати повідомлення від Джейка Салівана, що адміністрація Байдена дасть потужний сигнал Конгресу, що він має ухвалити якесь рішення про, ну, рішення про виділення Україні там майже 7 мільярдів доларів. А поясніть, для чого республіканські на сьогоднішній момент палаті представників за це голосувати, коли вони можуть це ухвалити за принципом «ні» відкритому чеку за кілька місяців? Угу. Вони вже робили подібні штуки рік тому. Чому вони не повинні зробити їх зараз? А це ви зараз говорите про ті 7 мільярдів доларів, які Сполучені Штати нібито нам обіцяють виплатити до кінця каденції Байдена? Так. І також щодо цих грошей є сумніви, так, зараз? Я думаю, що це реально неможливо. Ну, це ж не з кишені Джо Байдена, правда? Угу. А палата представників на сьогоднішній момент продовжує контролюватися республіканцями. І судячи по тому, що Майка Джонсона обрали і в наступне парламентське скликання, він і там далі буде знову спікером Палати представників, то виникає питання, на що розраховує адміністрація Трампа, крім прагнення зберегти обличчя в цій ситуації. Ні, ну можливо, можливо, Байден і Трамп домовились про це в овальному кабінеті, але ви знаєте, в мене з цього приводу є помітний, навіть я б сказав, чітко артикульований скепсис. Пане Євгене, ну, знаєте, надія залишається. Ось, наприклад, тот же Блінкен, він побував в Європі, у Брюсселі, спілкувався там із керівництвом європейських країн, із керівництвом Альянсу, і знову-таки говорили про те, чи нададуть Сполучені Штати дозвіл бити далекобійною зброєю вглиб Російської Федерації. Ну, і нас міністр закордонних справ Андрій Сибіга, який також зустрічався із держсекретарем, чинним держсекретарем США Антоні Блінкеном, обережний оптимізм про нього заявив, що таке рішення таки можуть ухвалити. Знову таки, тут три крапки поставимо і будемо сподіватися, що так воно і буде. До 20 січня ми отримуємо цей результат, отримаємо це рішення. Дуже вам дякую за коментарі, дякую, що ви вийшли на прямий зв'язок зі студією. Євген Магда, директор Інституту світової політики, друзі, говорив зі мною. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.